Завтра вдосвіта зі своїм ралом та конем мусиш бути на полі Ясновельможного. З якої причини, пане дозорцю? А вже ж не на гулі, відробиш 10 днів. Звідки ж бо? А от за цю таки нивку, що ориш? Ми вільні люди. І хазяїнуємо на землі наших прадідів. Мушу зарати собі нивку, щоб не прогаяти сівбу. Ти мусиш робити, що звелю. Їдь собі, чоловіче, бодай з Богом. По-доброму. Бидло, хлопська віро. А якщо я накажу засіяти це поле капустою, а? І я же це з людини, Боже праведний. І став таке стерво. Що? Клір, ясно. А сайдаку, вся крем. Маєш. Василько. Маєш. Ти заплатиш за це, бедляку! Сидітимеш на палі, лотре! Стій! Стій! Що є, рясне? Стій! Стій!